Дивіться у понеділок. Я просто перевозчик, всі питання от до них. Хто перетворює країну на величезне сміттєзвалище? Це величезний рівень корупції у всіх органах нашої влади. Чому замість переробляти відходи і заробляти на цьому, ми дозволяємо рости височенним горам непотребу навколо українських міст? Сміттєвий апокаліпсис. Більше ніж правда. У понеділок о 20:20 на ICTV.